Наступный припынок. Конечно, приличные технологии. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Наступний припинок. Белая Даша. Наступний припинок. Белая Даша. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Белая Даша. Наступний припинок. Міккарів. Наступний припинок. Медкарет. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Медкарет. Наступний припинок. Міжнародний університет. Наступний припинок. Міжнародний університет. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Міжнародний університет. Наступний припинок. Механіко-технологічний коледж. Наступний припинок. Механіко-технологічний коледж. Осторожно, двери зачиняются.
Наступний припинок – казінця. Осторожно, двери зачиняються. Припинок казінця. Наступний припинок – Вірський. Наступний припинок – Вірський. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, своевременно оплачивайте проезд. На линии работают контролеры. Припинок Вірська. Наступний припинок Короткевича. Наступний припинок Короткевича. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Короткевича. Наступний припинок